Акустики, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. І сьогодні коротенький відос, вирваний з контексту нашої подорожі з хіміком 87. Хто ще не знає цього офігенного блогера Сішкова, переходимо в ссылку під відео і підписуємося туди. Так, значить, відео по поводу мого СУР-2608 б'є всякі рекорди, скажімо так, мого плейліста там, тобто і вашого, можливо, теж. Значить, в моїх збережених відосах я дивлюсь по статистиці цього відео, воно до нього проявляється максимальний інтерес у публіки. СУР-2608 – це компіляція дешевого стартовика від компанії СЮР, від турків, плюс компактна, удобна машинка, щоб носити з собою в карманах, плюс... Кому повезло, це досить стійкий, такий витривалий ствол. Тут же ви можете побачити мій СУР СТРМ, який Полікарпович. Привіт, Полікарпович. Хто не знає Полікарповича, підпишіться на Полікарповича. У нього зелена лейба. І я також розміщу ссылку на його канал під відео. Так ось, Полікарпович, це метр пневматики стартовиків. І зараз навіть флабері в рядку. Так ось, Полікарпович здівався як міг із СУРа СТРМ. Він переїжджав його своєю сімеркою. Він тягав його за собою на шнурку по ґрунтовці. Він взагалі робив непотребні речі, понімаєте, в чому діло? І він у нього працював, він в глибокій заморозці його лежив. І він у нього залишався роботоздатним. У мене ж цей СУР СТРМ. Я купив СУР 1607, прийшлось поміняти. Я купив СУР СТРМ, я не знаю, що тепер зробити. Мені хочеться викинути його в ставок. Почому? Тому що поліція внутрі, там, що заряджав, перекласував. У мене спочатку зникла... об'ясню зараз. Зникла затворна затримка. ЗЗ. Так називаємо, як люблять її. Що таке наша ЗЗ на СУР СТРМ? Прекрасний ствол для відпугування гопників в скопленнях, скажімо так, в їхній середі обітання, коли їх багатенько, витаскуєте цього бегемота і кажете «Штась!». Бачите як? Тут, в принципі, повинна працювати затворна затримка. Але вона чомусь у мене зникла з непонятних обставин. Коли я поліз, я розібрав, думаю, почищу цього красавчика. А затримка як сусідської дівчини в нього? Точно, блін. Ось, думаю, почищу цього красавчика ізнутрі, подивлюсь, поухажую. В ітогі дивлюсь, там кусок пружини тирчить ізнутрі біля курка. Я ж такий, що то за пружина? Тиць, пиз, коротше, все, у мене курок не працює. Ну, в общем, професіонали у руля рулять. І поэтому, я, мабуть, не знаю, може хто із метрів, із видатних наших діячів може підказати. Блять. Це просто жопа яка-то. Епічно. Все там на місці. Тільки що відбулося щось неймовірне. Да. Таке відчуття, що вилетіло декілька штук підряд. Надіжний, як кізяк на дорозі. Надіжній ствола, бля, нема. Ну да, убити не можна, реально. Ось ви ним, якщо ви до смерті ним нікого не... І він став на затворну затримку, що саме цікаве. Бля, я не знаю, що від цього ожидати, від цього СУРа. Викинь його. Ні, ну, бля. Олег. Ну реально, блін. Ви берете, короче, я розумію, це деньги, да. Ви берете стартовик за 1000 з копійками. І ви від нього ожидаєте, я не знаю, чого ви ожидаєте, що він на 1000 з копійками буде робити. Я не знаю, наскільки він... І тепер. СУР-2608, який я пропив хіміку 87. В общем, що насчет цього СУРа?
Він відробив вже більше 300 патронів пострілів, а там вже наближається до 400. Стоїть він із цієї лінійки Сури, він самий дешевий. Але деякі пишуть, що деякі, ну, бувають такі моменти в житті, коли УСМ розлітається, за счет яких-то косяків конструкції, це все може встряти вам в лоба, до речі. Де мої очечі? О. В лоба хай встряє. Але такі очечі. Але, а, ось. Але техніка безпеки. Так, ну що, давайте, ребята. Сур 2608, на стріл більше 300, наближаємося до 400. Ага, і перекос гільзи. Ну це тому що СТС. Ну СТС це херня на самом деле, ладно. Ну то ви бачите, він палить і далі, хідрать. У мене просто, як я візьму, випав з кармана в сумку, а там в сумці куча мусора, діло того, що. Може мусор у нього попав ще плюс-мінус. Ну, все одно стріляв. Хер з ним. Став на затворну затримку. Хорошо набемкало. Короче, Сур дає. Ось бачите, в хороших своїх. Люблю запах Сура по утрам. Короче, в ліпших своїх екземплярах, одиницях, він дає пристойну якість на свої гроші. Але, бляха, мені не так щастить. 1607 Правтик, СТРМ Правтик, Полікарпович прості, Алексей із StartGuns UA. Прості, не знаю, що ділати, кідрать колотіть. Ну що, давайте ще пару патрончиків із СТРМа. З моїм, блядь, курком задроченим. Давайте. Ага, хера лисого, да, далі. А, так його і перекос. Дідька лисого! І перекос случився. Якщо у вас перекос, до вас іде абрикос. І якщо у вас СТС, і СТС совпав з перекосом, то, ребята, хорошої стрільби не вийде. Ну дивіться, затворна затримка виникла знову. Бля, я не знаю, що робити. Блін, у мене проблеми тепер з пружиною. У мене у СТРМ, а тепер проблеми, блін, з пружиною, блін, біля курка оцієї ось. Вона елементарно просто не приснула, там сприснула куди-то. А тут, якщо його розібрати, до неї не долізеш, тому що тут от ці штифти. Воно не розбирається, це сплошна пластикова рамка. Короче, що я вам хочу сказати? Це здається таке впечатлення, що СТРМ – це лотерея, як не крути. І Сур 2608 – це теж лотерея. В общем-то, Сур – це лотерея по существу. Повезло вам з СТРМ. Будете тягати його на шнурку з собою за машиною, замаражувати і переїжджати, і кидати його в пісок. Не повезло, будете так, як я. Значить, Сур 2608. Повезло вам, будете як хімік ходити по яркам і стріляти, і буде у вас все зашибісь. Не повезло, одлетить оця запчастка десь із УСМ, вилетить і дасть вам в лоб. Ребята, качество Сур зашкалює, але воно достойно ваших грошей. От такі от прилади. Якщо вам може хто щось путнє посовітувати із фірми, мабуть, Blow, із фірми Кузей, із фірми, не знаю, там ті самі сталкера. Можливо, стоїть звернути увагу на них. А я поки що трошечки подумаю і почитаю ваші коментарі. А взагалі, у нас з хіміком сьогодні досить офігенна подорож. В общем, ми ходимо далеко. Це приквел до нашої подорожі, який буде лонг-відео по всяким старим хатам, по сталкерським дерівням. Так що дивіться нас. Не забувайте, а вам всього найкращого. Пока!